Більше 100 кілометрів подолали бігуни Угорщини та України, а ще близько 400 попереду до Будапешта. Біжать, щоб привернути увагу до важливості здавати кров та до благодійності. Це вже третя така акція, але цього разу спортсмени стартували не в Угорщині, а з Верецького перевалу. Дійсно, сторонні може здатися величезною ця відстань 500 кілометрів, але ми говоримо про підготовлених спортсменів, тобто це ультрабігуни, які професійно займаються бігом, вони бігають невеликі дистанції, перемагають у таких забігах, тому для них ця відстань є абсолютно прийнятною. До цієї акції може долучитися будь-хто з бажаючих на будь-яку ділянку, наприклад, на кілометр або на кілька сотень метрів. До того ж, ми дотримуємось темпу найповільнішого учасника. Перший день ми бігли 19 годин лісовими стежками. Єдиною перешкодою на нашому шляху був борщівник. Він завдає великих пошкоджень, якщо ми неуважні. Витратили трохи часу, щоб його оминати. Зустрічають спортсменів у дитячому будинку в Ратівцях. Саме тут розташований центр медико-соціальної реабілітації, куди планують передати допомогу. Звичайно, по-перше, діти, котрі тут є, мають мати належні умови проживання, щоб в людських умовах могли виростати та навчатися, пізніше могли стати дорослими та створити власні сім'ї. Я вже кілька разів бував у дитячих будинках. Мені відомо, з яких тяжких умов сюди діти потрапляють. Нам, напевно, дуже важко порозуміти, де вони були і які переживання мали в попередніх сім'ях, але ми бачимо, що тут, завдяки люблячим родинам, вони отримують належне виховання і стають повноцінними членами суспільства. У реабілітаційному центрі вже пролікували 70 маленьких пацієнтів з усієї області. Діточок, що до нас звертаються, це вади розвитку рухового апарату. Тобто це діти, котрі мають такі тяжкі захворювання, як дитячий церебральний параліч, наслідки запальних, вроджені вади. У нас є і логопед, і психолог, і фізичні реабілітологи. Заклад побудований за кошти Угорщини. Щоб його утримувати, угорський уряд щороку виділяє фінансування. Я не хотів би називати конкретні суми. Це 100 мільйонів, 200 мільйонів форентів, тому це не важливо. Тут важлива духовність, мета, для чого це робиться. І дуже важливо, що тут працюють волонтери з Нідерландів. Багато допомагають фізичні особи, підприємці з Угорщини. Восени ми також плануємо передати сюди медичне обладнання з Баварії, але не тільки для Закарпаття, можливо, і для інших областей України. Водночас саме цього ж дня тут освячують капличку. Це вже давно наша мрія, щоб було таке місце, то коли хоче, або сам, або з сім'єю, або разом зайти і з Богом поговорити. Сьогодні у нас 4 сім'ї і 32 дітей. Щорічний благодійний забіг проводять під патронатом дружини президента Угорщини Аніти Герцех. Торік у цьому забігу вона брала участь разом із першою леді України Мариною Порошенко.